11:30 Полтавська аграрна академія. Тут поліцейські, кінологи та вибухотехніки обстежують територію на наявність вибухівки. Прийшло повідомлення про замінування. Все більше нічого. Ми повідомили всі служби відповідні, МЧС, СБУ, поліцію про таке повідомлення. Студентів та викладачів поліцейські евакуювали. Сказано коротко, заміновано. Всім освободить поміщення. Ми так і зробили. Я зразу вискочив те, що в руках було. Я швидко пішла збирати речі і зараз швидко додому евакуюватися. Тому що сказали всім покидати всі навчальні корпуси. Вахтюрші нам сказали швидко покидати свої кімнати, збирати речі і поки що виходити за межі території аграрної академії, тому що зараз тут небезпечно. Я спав спочатку, а потім почув, як кричать, що евакуація, я срочно поїв. Взяв саме головне парашут, це ж евакуація, і ми зразу слиняли туди. Ми саме сиділи на парі, коли підійшли до нашого викладача, сказали, що у нас евакуація, і ми спокійно під її наглядом вийшли із корпусу. Обстежували територію академії правоохоронці та вибухотехніки протягом 3 годин. Небезпечних предметів не знайшли, каже Юрій Сулаєв. Є кримінальна відповідальність за надання такого повідомлення. Це стаття 259 Кримінального кодексу України, яка загрожує покаранням, тобто санкція передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Карина Москаленко, Богдана Кужильна, Богдан Казиріт. Новини ЮА Полтава.